Загарбники, незважаючи на великі втрати, продовжують перекидати своїх бойовиків на Авдіївський напрямок. Але це не єдиний відрізок фронту, на який тиснуть окупанти. Противник суне на усьому сході. Що відбувається на передовій російсько-української війни станом на 23 жовтня, розповім просто зараз на каналі «Січас». Російські війська перекидають під Авдіївку на Донеччині нові сили, незважаючи на великі втрати та труднощі із штурмом позицій сил оборони. Про це йдеться у свіжому звіті Американського інституту вивчення війни. Кілька російських так званих воєнкорів стверджують, що минулу добу 22 жовтня на цьому векторі не відбулося значних змін. Ймовірно, російські окупаційні війська знову взяли паузу після невдалого великого наступу, який призвів до значних втрат. Один із ворожих так званих воєнкорів стверджує, що українські сили несподівано контратакували в напрямку Пісків за 8 кілометрів на південний захід від Донецька і витіснили російські війська із позицій у цьому районі. Інший, так званий колега його воєнкор, стверджує, що заяви про просування наших військ у районі Пісків та Опитного за 4 кілометри на південь від Авдіївки не відповідають дійсності. Менше з тим, ми послуговуємося лише на офіційні джерела та наших захисників. Так от, військові ЗСУ кажуть, що станом на понеділок окупанти поновили штурм на місто. На підступах до Авдіївки бійці 59-ї бригади імені Якова Гандзюка прикривають свою піхоту, яка відбиває штурми росіян. По самому місту постійно працює російська артилерія, снаряди літають буквально над головами. Ситуація навколо населеного пункту вкрай складна, оскільки росіянам, ймовірно, поставили задачу, не рахуючись із втратами, взяти місто. Однією з цілей противника є захоплення Авдіївського коксохімічного заводу. Однак вони не можуть наразі пройти через мінні поля та інженерні загородження, побудовані українською армією. Логістичні шляхи для підтримки оборонців міста, які окупанти намагалися обрізати, функціонують. На териконі біля коксохімічного заводу агресори не змогли закріпитися. Крім цього, Генштаб України вранці у понеділок повідомив, що сили оборони відбили 90 атак армії Росії на всіх напрямках. Це майже вдвічі більше, ніж у середині жовтня. Страждає не лише Авдіївка. Так, росіяни рвалися уперед на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Зокрема, на лінії Лиман-Кремінна-Куп'янськ Росія атакувала Синьківку, Іванівку та Надію. А за даними Deep State, ще й Райгородку, Макіївку та Діброву. Це найбільша географія російських атак за весь 2023 рік у цьому напрямі. З'являються вже й нові вкиди. Нібито агресори зайшли в село Васюківка поблизу Солодара. Це так само на Донеччині. Про це повідомляє самоназваний військовий кореспондент Тимофій Єрмаков. Ось що пише пропагандист РФ. Бійці 106-ї дивізії ВДВ повернули частину наших, тобто російських, позицій, втрачених влітку. Зайняли позиції в Лісополці, а також біля стелли та зупинки на в'їзді до населеного пункту. Кінець цитати. Воєнкор Катінок підхоплює, зацитую далі, судячи з повідомлень із місць, десантникам не тільки вдалося відбити раніше втрачені позиції, а й взяти нові опорні пункти, покращивши тактичне становище під Солидаром. Крапка. Наше командування поки це не коментувало, тому ми будемо чекати лише на перевірені дані. Разом з тим, зранку була інформація, що Сили оборони України мають успіхи південніше Бахмута і відбувають атаки військ Російської Федерації, зокрема на схід від Кліщіївки та на схід від Андріївки. Напишіть, будь ласка, ви у коментарях, що ви думаєте з приводу ситуації, чи буде вона загострюватися у найближчу добу. Ну, аби це знати, обов'язково підписуйтесь на YouTube-канал «Січас» та тисніть на дзвіночок. Будемо разом з вами спостерігати за мапою бойових дій. Не забувайте про ваші вподобайки, нам неймовірно важливо бачити ваш фідбек. Ну, я ж продовжу. Сили оборони України водночас продовжують наступальну операцію на осі Мелітополя. Днем раніше моя колега вже розповідала, що на лівобережжі Херсонщини українські військові продовжували рух вперед, і це викликало справжню істерику у росіян. Більше про цю ситуацію дивіться за мить.
На лівобережжі Херсонщини українські військові нібито продовжили рух уперед. Про таке істерять кремлівські пропагандисти і намагаються заспокоювати публіку, заявляючи, що прорив, мовляв, не глобальний. Що з цього приводу кажуть у силах оборони Півдня та як контратака ЗСУ в районі Авдіївки може зламати плани ворога щодо оточення міста? Про це все і не тільки розкажемо просто зараз на ютуб-каналі «Сій час». В студії Софія Кожемник, і не перемикайтеся, адже далі найцікавіше. ЗСУ нібито продовжують утримувати позиції в населеному пункті Кринки, що на лівобережжі Херсонщини. Про це нині масово скиглять кремлівські військори. Окрім цього, вони заявляють, що російська армія навіть і не намагається вибити наших воїнів із села. Та попри це пропагандисти паніки нібито немає. Втім, серед загарбників сполоханість лише посилюється. Один з російських військорів стверджував, що воїн – бойова робота. Але про її результати поки зарано говорити. При цьому вона висловила здивування, що деякі аналітики посилаються на інформацію військорів РФ, адже їхні твердження не можна сприймати як докази. Ми говоримо про те, що наша бойова робота ведеться на різних напрямках і різними способами. Опора здійснюється на контрбатарейну боротьбу, оскільки є задача вичистити частину території лівого берега від ворога. По-перше, для того, щоб полегшити життя правому берегу. Окупаційні війська продовжують його обстріли і атаки, в тому числі з повітря. Дуже потужні. Тому наша задача – полегшити життя мирному населенню. Про просування в таких масштабах не йдеться. Йдеться про бойову роботу, і результати якої можуть бути проголошені тільки тоді, коли є закріплений результат. Вона підкреслила, що подібне завчасне розповсюдження інформації про ситуацію в зоні бойових дій лише шкодить ЗСУ. Вже неодноразово було прояснено, що робота навколо якогось з населеного пункту без закріплення не вважається завершеною. Тому не поспішаємо, а довіряємо військовим, які її роблять. А на Авдіївському напрямку за минулу добу наші захисники відбили понад 15 атак ворога в районах населених пунктів Керамік, Авдіївка, Степове, Тоненьке та Первомайське. Однак ми не лише стояли в обороні, а й несподівано для ворога контратакували. Про таке написав один з найбільших російських військорів Юрій Подоляка. За його словами, напередодні ЗСУ вдалося просунутися вздовж водойми в районі Пісок. А сьогодні ми наступали поблизу Опитного і продовжуємо чинити тиск на ворога. Ймовірно, цими атаками ЗСУ хочуть вийти до траси Е-50 і перерізати російський вступ в районі Водяного, аби унеможливити як оточення Авдіївки, так і наступ з південного флангу. Однак, варто зауважити, що у Генштабі ЗСУ не підтверджували цієї інформації. Що стосується втрат ворога на цій ділянці фронту, то тут за минулу добу українські захисники знищили 615 російських загарбників. Такою інформацією поділився речник Таврійського напрямку Олександр Штупун. Окрім особового складу, ми ліквідували 34 одиниці військової техніки противника, і мова йде про 6 танків, 7 бойових броньованих машин, стільки ж артсистем, 9 БПЛА, 5 одиниць автомобільної та спеціальної техніки. Штупун додав, що серед усього іншого ми знищили і рідкісну РЛС «Зоопарк» вартістю понад 10 мільйонів доларів. Я додам, що за даними Генштабу ЗСУ, загалом на всіх напрямках ліквідували 980 окупантів, причому 615 з них – на Таврійському флангу. Загальна ж кількість втрат російської армії з початку вторгнення складає наразі майже 294 тисячі військових. Таким чином, через атаки на Авдіївку, кількість загиблих окупантів збільшилася на приблизно 90%. Про таке написала британська розвідка. Зазначається, що РФ від початку вторгнення втратила від 150 до 190 тисяч солдатів убитими та пораненими. А загальна цифра, включаючи тих, хто після одужання повернувся на поле бою, коливається від 240 до 290 тисяч. Ба більше, Збройні Сили України змогли навіть встановити абсолютний добовий рекорд зі знищення особового складу російських окупантів, а саме 1380 осіб.
Так само було дуже високо показники знищеної російської техніки. На це звернув увагу військово-політичний оглядач Олександр Коваленко. В той самий час він зазначив, що це все сумарний результат по всій зоні бойових дій, а не тільки однієї Авдіївки. Але саме в районі цього міста – основний відсоток російських втрат. Коваленко пояснив, що здавалося б, це вельми позитивні цифри, але насправді вони насторожують, оскільки це говорить про те, що командування окупантів не має наміру зупинитися. І, як говорить їхній хворий історичний наратив, за ціною не постоять. А що ви думаєте про успіхи наших воєнних на фронті? Діліться своїми думками під цим випуском. Якщо вам сподобався це відео, підписуйтесь на наш YouTube-канал і ставте ваші вподобайки.